До нас у відділення було доставлено два пацієнта у важкому стані, в шоковому стані. У одного пацієнта був струс головного мозку, скальповані рани голови і також перелом кісток носа і шоковий стан. Інший пацієнт, який громадянин Молдови, був з струсом головного мозку, закрита черепно-мозкова травма, і також перелом плеча, і шоковий стан. На даний час вони стабільні, в свідомості, адекватні, отримують лікування, яке призначено. В половині 8-ї години почув як вибух. Подумали, може, чи десь газ зірвався, чи ще щось. Я вибіг, з воріт сюди подивився, і тут вже оце вже все було. Приїхала поліція, дві скорих, МЧС. Кабіну розрізали, витягували людину. За попередніми відомостями, водій вантажівки, 32-річний і громадянин іноземної держави, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіштовхнувся з двома вантажівками DAF і Volvo. За кермом обох перебували жителі Чернівецької області. Внаслідок ДТП постраждали водій іноземець та керманич вантажівки Volvo. Постраждалі були доставлені до медичного закладу для надання їм медичної допомоги. Усі обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди встановлюються у рамках розпочатого за статтею 286 Кримінального кодексу України кримінального провадження. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами. Забезпеченням дорожнього руху займалися патрульні поліцейські.